Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як працюють садочки у Дніпрі? Скільки їх наразі можуть приймати дітей? Та що представляє собою режим короткотривалого перебування? Про це і не тільки сьогодні поговоримо з заступницею начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Світлана Клявченко в гостях у студії. Пані Світлано, рада вас вітати. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, скільки садочків очно сьогодні працюють у Дніпрі і скільки діток їх можуть відвідувати? Наразі 52 заклади дошкільної освіти і 7 закладів загальної середньої освіти з дошкільними підрозділами працюють у змішаному режимі. На сьогоднішній день подали заяви саме на змішану форму навчання. Понад 3 тисячі заяв батьки подали. Оскільки саме дітей записалися до садочків, от вони ще чекають своєї черги? Знаєте, казати про чергу, зовсім, мабуть, і неправильно так говорити, тому що якщо ми говоримо про наші садочки і проєктну місткість, яку вони мають, то місткість наших садочків складає понад 36 тисяч. А загальний контингент здобувачів освіти у поточному навчальному році становить понад 23 тисячі. Тобто, звісно, що заклади дошкільної освіти могли прийняти всіх бажаючих, аби за таких умов, щоб не було війни, звісно. І наразі зараз у змішаному режимі у нас навчаються в цих садочках, де є найпростіше укриття, саме ті діти, батьки яких подали заяви на таку форму навчання. Що являє собою режим короткотривалого перебування? Як починається день для діток, о котрій годині, коли він завершується? Робочий навчальний день розпочинається о 8-8.30, дещо режими обирають заклади самостійно, визначають саме початок навчального дня. І групи короткотривалого перебування працюють упродовж 4 годин. Тобто дітки перебувають у закладі дошкільної освіти 4 години. Без організації, звісно, харчування. Питання, яке зараз, напевно, чи не найбільше турбує батьків, чи запрацюють садочки у Дніпрі на повний день, чи можливо це взагалі? Наразі, враховуючи таку ситуацію, яка відбувається в Україні, відкривати на повний режим дня ризиковано. І наразі складно створити ті умови відповідно до вимог санітарного регламенту, якщо, зокрема, ми говоримо про денний відпочинок дітей. Тобто, що в день діти мають відпочивати, діти дошкільного віку саме. Тобто таку кількість ліжечок просто немає можливості поставити в укриття, я правильно? Там багато взагалі умов, якщо ми говоримо, організувати денний відпочинок. І харчування, і денний відпочинок. Харчування в тому числі. І ви ж розумієте, це не передбачувано, покласти дитину в ліжечко просто в своїй кімнаті, де вони звикли відпочивати, чи то в укриттях, це трошки інші умови, і відповідно до санітарного регламенту там такі умови створити не просто. І потім вже під час повітряної тривоги дитину треба розбудити, швиденько зібрати спустити в укриття. Ми про це й говоримо, що наразі це складно зробити. Скажіть, будь ласка, пані Світлана, чому в одних садочках працюють очно старші групи і середні, а в інших і молодші також? Звісно, ми говоримо про те, що йшла мова про те, що будуть у нас за змішаною формою навчання здобувати освіту дітки більш старшого віку, починаючи з 4 років. Це знов-таки пов'язано з безпековою ситуацією, тому що дітки мають швидко зібратися, спуститися в укриття. Звісно, має бути з ними одяг, і якщо вхід в укриття з вулиці, дітки мають бути одягнені. І звісно, що маленькі діти з цим складніше їм впоратися. А якщо ми говоримо про середній і старший дошкільний вік, для чого це необхідно? Це треба, щоб дітки трошки соціалізувалися, щоб вони познайомилися з однолітками, щоб вони могли отримати певні знання вже, які мають в такому віці знати, вміти розбиратися у якихось таких навичках і вміння, щоб отримали. Тому саме для цієї категорії дітей і організовані групи короткотривалого перебування.
Тобто особливо це важливо для тих дітей, які у цьому році йтимуть до першого класу. Так, да, і трошки менше, да, з 4 років. Скажіть, будь ласка, от у якому садочку Дніпра на сьогодні найбільше укриття і скільки діток його можуть відвідувати? Ну, взагалі-то є у нас один садочок, я не буду номери називати зараз, з метою все ж таки дотримання певної небезпеки. Да? Там кількість місць для укриття є порядку 700 місць. На сьогодні в цьому садочку відкрито 6 груп. І оскільки у нас групи короткотривалого перебування, кількість дітей у групах у таких 15 діток, да, то це подали батьки 90 заяв і сформовано 6 груп. Да. Тобто в такому садочку можливо ще відкриття групи для діток. А от, власне, як керівництво дошкільного закладу обирає серед усіх бажаючих, хто саме з дітей може відвідувати садочок першочергово? І чи не скаржаться батьки тих дітей, от, власне, молодших груп, так, яким поки що місця в садочку не вистачає, знову ж таки, через те, що не дозволяє місце в укритті? Ну, взагалі-то у нас тільки 2 заклади дошкільної освіти з того переліку, що ми зараз говоримо, 52 заклади дошкільної освіти, мають невеличкі укриття. Але заяв саме в цих садочках відповідає тим нормам, які кількості посадкових місць, скільки можливо в це укриття спустити дітей, звісно, з урахуванням і педагогічного складу, який в цей час перебуває з дітками. Але наразі, якщо є така потреба, то батьки можуть звернутися до інших закладів освіти, де є вільні місця для того, щоб зарахувати дитину саме на змішану форму навчання. А от саме які документи мають надати батьки, щоб їхня дитина отримала це право навчатися, відвідувати садочок в очному форматі? Ну, взагалі-то у нас реєстрація до закладів освіти, дошкільної освіти відбувається в електронному форматі. Батьки спочатку реєструються в чергу, відбуваються таким чином, додають документи, заповнюють анкету і через 10 днів просто подають до закладу освіти вже відповідну заяву. Це зарахування до садочку, так? А якщо ми хочемо, щоб дитина, якщо дитина зарахована в закладі і хотілося б звернутися з приводу того, що ми хочемо навчатися, і працюю, так, скажімо, так. Наприклад. Треба подати заяву. Треба просто подати директору садочку заяву. Якісь підтверджуючі документи про те, що батьки працюють? Ні, не вимагається. Просто подають батьки заяву. Ну, я хочу сказати, до речі, що ну, деякі батьки і не дуже, будемо говорити, ну, але ж, я так розумію, все-таки півдня, так? Так? Якщо людина працює, то знову ж таки такої можливості немає. Так, да, це складно, зрозуміло, але, на жаль, зараз ми живемо в таких умовах. І умови у нас, війна у нас, на жаль, відбувається не тільки на передовій, а й в нашому повсякденню. І, звісно, що безпека дітей, ну, саме головне, що має бути враховано, і через те, що от умови, можливість зараз такі, тому і відбувається процес саме як групи короткотривалого перебування, по крайній мірі, наразі. Чи можуть скористатися правом першочергового зарахування до садочку діти наших військовослужбовців? Звісно, можуть. Вони мають таке право, і це право передбачено чинним законодавством України. І наразі у нас в садочках, до садочків зараховано 835 діток, саме батьки, чи їх є учасниками бойових дій. І 34 дитинки, де батьки загинули під час бойових дій. Пані Світлано, ви сказали, що зараз дітки навчаються у садочках в режимі саме короткострокового перебування, без харчування. От що робити, якщо дитина зголодніла за ці 4 години? Ну, дивіться, я хочу, щоб розуміли, що у нас учасниками освітнього процесу взагалі-то є не тільки педагогічні працівники і дітки, а їх батьки в тому числі. І наразі, якщо батьки розуміють, що дитина не може от 4 години без того, щоб перекусити щось, то, звісно, можна переговорити з керівником закладу освіти. Керівник закладу освіти має провести роз'яснювальну роботу щодо того,
що, звісно, і харчування має бути в закладі безпековим. Тому на перекус можна, звісно, застосовувати такі продукти, як, наприклад, печиво або там фрукти. Тобто продукти, які не потребують певної обробки, які не містять, наприклад, там барвників якихось. Ну, от, наприклад, йогурти вже не можна брати. Ні. Їх треба зберігати в відповідних, звісно, умовах. Да. Як облаштовані укриття? От що там має бути обов'язково з точки зору безпеки і задля того, щоб діткам під час повітряних тривог було чим займатися, змістовно проводити там своє дозвілля? Ну, якщо ми говоримо про безпеку, то, звісно, в першу чергу має бути автоматична протипожежна сигналізація. І вони у нас в усіх садочках, ці системи встановлені, і вони працюють. Звісно, облаштовані в кожному укритті найпростішому, є шансовий інструмент, є туалетні кімнати, є умивальники, є питна вода завезена, підведено Wi-Fi для зв'язку в укриттях, тобто медичні аптечки. Тобто все, що необхідно для безпеки, ці укриття всі облаштовані цим. А якщо ми говоримо для того, щоб проводити дозвілля, щоб дитинка почувалася комфортно і не звертала увагу на те, що вона зараз перебуває не просто у своїй звичайній групі, а в укритті, то створені такі осередки, де дитина може погратися, де можна провести навіть навчальні заняття, певні розвивальні якісь. І є театри, які можна продемонструвати, і дитина може бути учасником такого театрального дійства. Тобто всі умови і доріжки, де дитина може вивчати, звісно, завдяки вихователям правила дорожнього руху. Тобто всі укриття у нас такі цікаві, гарні, осередки, заходиш, от дійсно дитина може почувати себе комфортно. Так. Скільки садочків запрацює у Дніпрі найближчим часом, от скажімо, до кінця весни, скільки їх запрацює до початку нового навчального року, до кінця року? Дивіться, ну, планується до кінця року близько 30 закладів дошкільної освіти, що в них облаштовується, йде облаштування найпростіших укриття, і вони відкриваються по мірі того, як отримується акт щодо можливості використання цього найпростішого укриття. Тобто сказати однозначно, як швидко, в якому порядку, ну, до кінця року дійсно планується ще 30 закладів дошкільної освіти, які будуть працювати у змішаному режимі. Пані Світлано, ще одне таке питання. Чи можуть батьки забирати своїх дітей зі школи та садочка під час повітряної тривоги? Яка процедура? Ну, взагалі-то батьки мають розуміти, що якщо вони забирають дитину з укриття закладу освіти, вони наражають і свою дитину на небезпеці, і, звісно, і себе самого. Тому батьки можуть спуститися до дитинки і побути разом з нею в укритті, таким чином не наражаючи на небезпеку ні дитину, ні себе. Дякую, пані Світлано, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую, що відповіли на всі мої питання. Далі розмову продовжимо з директоркою комунального закладу дошкільної освіти ясла-садочок комбінованого типу номер 311 Тетяною Вовк. Зустрінемося вже за декілька хвилин. Наразі у Дніпрі очно працюють 59 дитячих садочків, із них 7 шкіл з дошкільними підрозділами. Триває облаштування укриттів ще у 30 садках. Після завершення робіт в них поступово змінять форму навчання з дистанційної на змішану. У садочках працюють групи короткотривалого перебування з 8:30 до 12:30. Мати облаштоване найпростіше укриття – головна умова роботи дошкільного закладу в очному режимі. В укриттях працюють санвузли, є запаси води, облаштовані куточки для дозвілля. До відкриття садочка працівники розробили алгоритм дій під час повітряної тривоги. До кінця навчального року в Дніпрі працюватимуть 82 дитсадки та 7 шкіл з дошкільними підрозділами. Діти, яку тваринку покажемо? Проте
те, як працює один із садочків Дніпра, як діти адаптуються до офлайн-навчання після тривалої перерви, про умови в укритті та дії під час повітряної тривоги, сьогодні поговоримо із директоркою комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу номер 311 Дніпровської міської ради Тетяна Вовк в гостях у студії. Пані Тетяно, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, коли відкрився ваш садочок і скільки його дітей можуть відвідувати зараз саме очно? Наш садочок відкрився 1 листопада. Ми раді були прийняти діток. На зараз наш садочок відвідує 75 малюків. А от скільки дітей відвідували садочок до війни і скільки таких, які от зараз ще чекають своєї черги? До повномасштабного вторгнення наш садочок відвідував 155 дітей. Наразі всі батьки, які бажали і зарахували дітей до нашого садочка, подали заяви. Всі дітки були зараховані. Ми змогли прийняти всіх бажаючих. Діти не бачилися досить таки тривалий час. От як пройшов перший день зустрічі? Чи зраділи вихователі, чи зраділи діти, чи зраділи батьки? По-перше, була проведена дуже така кропітка робота, підготовча робота. Підготовча робота з колективом. Ми розуміли, що це дуже відповідально прийняти діток. І ми розуміли, що батьки нам повинні довіряти. Довіряти саме дороге, що в них є – це власні діти. Тому я, як керівник закладу, розпочала свою роботу з колективом з питань безпеки. Ми самі тренувалися, як нам буде зручно спускатися, як швидко спускатися в укриття. І на той момент, коли до нас прийшли дітки, ми вже готові були. Ми провели екскурсію дошкільним закладам для батьків, провели окрему екскурсію для батьків разом з дітками, бо перші дітки приходять самими дорогими людьми для них – це батьки. І дітки були спокійно спускалися, бо вони бачили, що спокійно почуваються батьки. І, по-перше, я вважаю, що довіра. Довіра до нас, довіра дітей до батьків. От тому і в нас все склалося, все вийшло. Знову ж таки, от перші дні у садочку – це не тільки про безпеку, про радість зустрічі, це ж знову дітям треба звикати до нового режиму, треба адаптуватися. От як проходила ця адаптація? Я повернусь до першого, спочатку питання було, тому що ми теж ретельно працювали з батьками. Ми розуміли, що діти майже 2 роки не ходили в садочок. Відвикли одне від одного. Ви абсолютно праві. Тому, по-перше, в перший день їх зустрічали улюблені казкові герої. Діти дуже зраділи, коли побачили і пса Патрона, і улюблених героїв, які допомогли діткам спілкуватися одне з одним і познайомили дітей з правилами безпеки в садочку. Проводили, опять-таки, роботу з батьками для того, щоб заздалегідь, для того, щоб батьки вже налаштували дітей для відвідування садочку, для того, щоб вони розповідали, що очікує дітей в садочку, яким буде як буде проходити день в садочку, яким він буде цікавий. Бо 4 годинки для нас – це дуже мало, бо нам хочеться дати дітям набагато більше. А ми розуміли, що в ці 4 годинки треба вмістити максимально, що можна. Це ж і навчальний процес, і дозвільний, і розвиток. І освітній процес, так, і освітній процес, і заняття, і цікаві якісь такі моменти. Все це треба вмістити в 4 години, і прогулянку обов'язково. Тому ми і намагались працювати з батьками, щоб батьки донесли до дітей оцю таку позицію, що садочок – це цікаво, це комфортно, це зручно. Що спускатися в укриття, ми його називаємо казковий ігроленд, тому що було створено такі
цікаві умови для дітей. І насамперед дітям дуже подобається спускатись в укриття. А розкажіть, будь ласка, як все відбувається, от коли лунає повітряна тривога, можливо, у вас якісь кодові слова є для дітей. Так. Як ви їх заохочуєте швиденько туди бігти? Ви знаєте, ми дуже хвилювалися цього питання, дуже хвилювались вихователі. Ми думали, як так зробити цікаво, щоб дітям було спускатися. Кожна група придумала якесь цікаве слово. В одній групі у нас є слово «парасолька». По-перше, у нас звучить автоматична пожежна сигналізація. Так. Дітки абсолютно не пугаються. Ми заздалегідь познайомили всіх дітей, розповіли, як це. І коли дітки чують звуки сирени, і вихователь каже слово «парасолька», дітки вже строяться один за одним, і по путі все це відбувається настільки швидко. І я хочу розказати про те, що нас батьки мають змогу відслідковувати, наскільки швидко це відбувається. Тому що в садочку є вайбер-групи, є групи в Телеграм, де об'єднані всі батьки. І вихователі, як тільки спускаються в укриття, батькам в той же час приходить повідомлення. Ми в укритті, у нас все добре. І іноді батьки навіть кажуть, що ми здивовані, як так швидко, тільки-тільки от тривога, а нам уже прийшло повідомлення. Дітей за такий нам уже прийшло час. Повідомлення, що все добре, і навіть фотографії дівчата вихователі відправляють, що все добре, дітки в укритті і граються або займаються. У нас освітній процес не переривається. Якщо в групі почалось заняття, спускаються в укриття і все продовжується. До речі, от теперішні повітряні тривоги, вони стали довготривалими. Чи можна продовжити навчання в укритті? Як воно у вас облаштоване? Дійсно, навчання можна продовжити. Укриття у нас дуже комфортне. Нам не треба бігати в інший кінець будівлі. У нас дітки виходять і вхід в укриття знаходиться поряд сходом в дошкільний заклад. Дітки дуже швидко переміщаються. І у кожної групи є своя територія. Окрема територія, де розташовані ігрові зони, освітні центри розташовані. І нема такого, що дітки спустились в укриття і просто сидять і чекають, коли закінчиться тривога. Продовжується освітній процес, продовжується заняття, діти продовжують отримати знання. Пані Тетяно, батьків також цікавить питання, чи тепло в укриттях, чи тепло у приміщеннях садочку. В нашому садочку дуже тепло і дуже тепло в укритті. Ми вдячні Департаменту гуманітарної політики за створення таких комфортних умов. У нас функціонує пожежна сигналізація, Wi-Fi, є шансовий інструмент. Тобто є місця для батьків, для того, щоб батьки перечекали повітряну тривогу, для того, щоб батьки, коли приводять дитинку до садочка, є можливість нікуди не поспішати, перечекати тривогу, а дитина буде зайнята ділом. І останнє запитання, чи беруть з собою дітки перекус, і розкажіть детальніше, що дозволяєте з собою брати? Опять-таки, ми довго з батьками розмовляли про це і розуміли, що в садочку діткам 4 годинки. Вроді би і мало часу. Але ж хтось зранку не захотів, не поснідав. Чи поснідав не так, як хотілося Але батькам? Але зараз вже батьки кажуть, що діткам настільки цікаво спілкуватись одне одним. Цікаво бігти до садочка. Нам це дуже. Аж апетит дуже. Не відміняється. Так, так. І вони приносять обов'язково, у кожної дитинки є для перекуса. Ми з батьками обмовляли це все, ланчбокс спеціальний, де батьки складають або яблучко, або банани, або печиво. Це вже залежить від індивідуальних особливостей дитини, що дитина більше полюбляє. І дуже цікаво спостерігати. А діляться між собою, як так, цей процес так, дуже регулюєте. Цікаво спостерігати. І я казала батькам, не хвилюйтесь, будь ласка, якщо ви не встигли, ми всі живі люди, якщо ви не встигли щось покласти дитинці, нічого страшного. Голодною не залишиться. Ніколи. По-перше, у вихователів завжди є якийсь такий невеличкий запас. Обов'язково. А по-друге, наші дітки настільки комунікабельні, що вони обов'язково накормлять всіх, хто рядом, всіх, хто прийшов в гості, і вихователі пригостять. Всі будуть задоволені і ситі.
На цій оптимістичній ноті будемо завершувати нашу розмову. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, ми спілкувалися з директоркою комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу номер 311 Тетяною Вовк. Говорили про те, як працюють садочки у Дніпрі. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.